ящик. Ви не маєте права тебе вчати. Молоді показуєте складено не один десяток адміністративних протоколів за порушення саме правил зупинки стоянки. В основному це найбільш проблематично створює перешкоди для руху громадського транспорту. Особливо вас звертається те, щоб не паркувалися на зупинках громадського транспорту під дорожніми знаками, щоб була пропускна транспорту. Звичайно, воно дає свій результат, особливо коли це навіть робиться публічно, і в засобах масової інформації висвітлюються ці заходи, все ж таки є стимул для того, щоб водіям дотримуватись правил дорожнього руху.